колона мотоциклістів заїжджає до Тернополя о 10-й ранку. Байкери їдуть вулицею 15 квітня, проспектом Степана Бандери, вулицею Руською та заїжджають на Театральний Майдан. Байкер Сергій на прізвисько Тамада разом зі своєю дружиною приїхав до Тернополя з Ужгорода. Чоловік каже, відстань долає на мотоциклі, яким їздить понад 3 роки. Це однокімнатна квартира тільки на 2 колесах. Підігрів всього, чого можливо, стекло вітрове, запас потужності вистачає, тобто коли треба на обгін піти або маневр якийсь зробити, це вдається легко, але, звісно, протолкнутися у пробках у місті досить важко, тому що він досить габаритний. Лілія Стрікуза з Дніпра бере участь у мотопробігу 4-й рік поспіль. Жінка каже, цього року їхати важче через дощ. Вода попала і зараз їду на 3 свічах, бо не працює 4-та. Трохи-трохи плетусь позаду. Ну, якщо вже зовсім будуть якісь проблеми, то у нас технічна машина їде за нами, погрузимось і будемо ремонтувати в дорозі. Лілія Стрікуза показала колекцію наліпок, які збирає в кожному місті, куди їздила мотоциклом. Всі обласні центри України, Крим, в Солотвіно ми приїжджали, Стелвіо Паса піднімались в Альпах, Венеція, Італія, Хорватія. Стартував мотопробіг в Ужгороді, каже Микола Спірідонов. Далі байкери рушили на схід. Заїжджатимуть у кожне велике місто – від Луцька і Сум до Дніпра та Херсона. Фінішуватимуть в Запорізькій області на острові Хортиця. Там ми будемо підіймати прапор України. А старий, який везли до цього, тому що це вже 5-й ювілейний, ми знімаємо і передаємо в музей на Хортиці, музей коренознавства. Учасники мотозабігу залишають свої написи на прапорах України та кримсько-татарського народу. Серед них – львів'янин Олег Дударєв. Пишемо ці місця, де побував цей прапор. Я його зустрів на Ужоцькому перевалі, ми напишемо «Ужоцький перевал». Стяг кримських татар везе з собою Арсен Тартан із Євпаторії. Крим – це Україна і зрозуміло, що це символ одного з корінних народів України, супроводжує цей шлях на знак єдності всієї України і одного разу він обов'язково повернеться. Зараз учасники мотопробігу «Єднання» відправляються з Театрального Майдану до міста Рогатин. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.